Інститут екології, природоохоронної діяльності та туризму імені В'ячеслава Чорновола – наймолодший з інститутів Львівської політехніки. Саме тут студенти мають можливість освоїти спеціальності еколога, технолога із захисту навколишнього середовища, спеціаліста з туризму та товарознавця. Професія еколога стає надзвичайно актуальною. У всіх державах еколог – це високошановна і високооплачувана професія, вона десь в рейтингу там друга, третя серед таких найважливіших професій. Спеціальність підприємство, торгівля і біржова діяльність набуває великої популярності і займає перші позиції за кількістю зайнятих осіб. Ті підприємства, з якими ми працюємо, вони беруть наших студентів на стажування і на практику з такою перспективою, щоб їх в майбутньому працевлаштувати. Інститут запрошує на навчання за спеціальностями екологія, технології захисту навколишнього середовища, туризм, підприємство, торгівля і біржова діяльність. Студенти мають можливість брати участь у міжнародних конференціях та стажуватися на підприємствах Львівщини.